Наступ на Лисичанськ і величезні втрати у Сєвєродонецьку, принаймні, про які говорить розвідка. Як ви вважаєте, чи росіяни дійсно зазнали таких важких втрат під час вуличних боїв у Сєвєродонецьку? І наскільки вони мають сили, ресурси на те, щоб наступати на Слов'янськ? Давайте почнемо з того, що в Луганській області наразі зосереджено, за оцінками спеціалістів, до 60 батальйонів тактичних груп Збройних сил Російської Федерації. Якщо брати до уваги, що загальна чисельність БТР, які беруть участь у війні, рахується від 106 до 110, то можемо говорити, що в Луганській області відповідно гарнізони Сєвєродонецька і Лисичанська відтягнули на себе максимальну кількість живої сили противника. Те, що відбувається наразі в Сєвєродонецьку, те, що ви сказали, величезні втрати. 76-та повітряно-десантна дивізія Збройних сил Російської Федерації, вона фактично виведена на доукомплектування на території Російської Федерації. Внаслідок величезних втрат серед особового складу. Втрати особового складу 155-ї дивізії 8-ма загальна військової армії Збройних сил Російської Федерації до 60% живої сили. Це за оцінками країни-окупанта. Тобто втрати не просто величезні, вони колосальні. І це без урахування втрат так званого першого і другого армійського корпусів, кістяк яких складають мешканці окупованих територій Луганських і Донецьких областей. Фактично саме оці перші і другі так звані армійські корпусі і є ударною силою супротивника. Власне, їх використовують для продавлення оборони Збройних сил України в районі Сєвєродонецька і Лисичанська, не рахуючись втратами серед живої сили. Ну і вже відповідно потім йдуть Збройні сили Російської Федерації і так звані кадирівці. Разом з тим варто зауважити, що наразі на території Російської Федерації відбуваються заходи щодо залучення так званих добровольців. За інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», мовиться про передислокацію приблизно до 1500 осіб щотижня на територію тимчасово окупованих районів Луганських і Донецьких областей. За рахунок так званих добровольців і поповнюється власне брак особової сили, живої сили, я перепрошую, корупційних військ. Плюс, відповідно, наразі в місті Ростов-на-Дону, ми буквально вчора отримали інформацію, розгорнуто формування додаткових підрозділів так званого батальйону «Дон». Це представники Донського козацтва. За оцінками української сторони, наразі на окупованих як Луганських і Донецьких областей зосереджено від 4,5 до 5 тисяч представників так званих казачих загонів. Мовиться не тільки про підрозділ Дону, але й відповідно Кубанське, Терське, Оренбургське та інші козацтва. Це, власне, є той контингент, який помилково, я перепрошую, називають прихованим, елементом прихованої мобілізації на території Російської Федерації. Ніякої прихованої чи відкритої мобілізації на території країни-окупанта не відбувається. Я хотів би нагадати, власне, що будь-які мобілізаційні заходи на території Російської Федерації відбуваються згідно указу президента Російської Федерації Путіна. І підставою для проведення мобілізаційних заходів є відповідно і оголошення загальної мобілізації є безпосередні військові дії на території самої Російської Федерації. Тому, коли в українські ЗМІ намагаються просунути тези про прихований характер мобілізації, ця інформація не відповідає дійсності. Але менше з тим, те, що я перепрошую, втрати окупаційних військ, вони просто катастрофічні, за оцінками самої російської сторони.
Пане Дмитре, а скільки часу знадобиться окупантам для того, щоб поповнити якісь там свої запаси, сили і піти у повномасштабний наступ на Лисичанськ? Тому що, як розуміємо, до певної дати, яку їм встановлював Путін, їм взяти, так би мовити, Луганщину не вдалося, наказ вони не виконали. І чи можуть вони взагалі, зважаючи на ось ці величезні втрати і величезний відтинок часу, за який вони взяли Сєвєродонецьк, саботувати подальші накази Путіна і не йти в наступ і не втрачати своїх побратимів? Давайте почнемо з так званих дат. Я взагалі неодноразово вже говорив в ваших етерах, що інформація про взяття Сєвєродонецька Сєвєродонецька до тих чи інших дат, ну це вигадка, власне, українських ЗМІ. Жодних дат не існує. Є чіткі заяви, власне, представників країни-окупанта про те, що чітких дат щодо виходу на адміністративні кордони Луганських, Донецьких областей не існує. Їх цікавить саме результат, а не конкретика дат. Що стосується, власне, ситуації поблизу Лисичанська, то враховуючи те, що ширина фронту там 10-15 кілометрів, вони підтягнули максимум всіх наявних резервів, щоб створити чисельну перевагу в живій силі коефіцієнтів 1 до 7. Тобто мовиться про те, що зняті всі боєздатні підрозділи окупаційної армії з інших ділянок фронту. В першу чергу це Ізюмський напрямок, ну, Харківська область, відповідно перекинута частина особового складу з Донецького напрямку і безпосередньо з інших відтинків фронту. Тобто сконцентровано по максимуму. Бо вихід на адміністративні кордони Луганської області це буде проміжним результатом для Російської Федерації. Вони щось зможуть продати внутрішньому споживачу, пояснюючи необхідність проведення в подальшому так званої спецоперації. Тому, коли говориться про наявність особового складу, давайте говорити про те, що наразі в Луганську область втягнута максимальна кількість живої сили.